А тепер давайте поговоримо про ситуацію на Донеччині, зокрема на Авдіївському напрямку, і процес з начальником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем, який з нами зараз на зв'язку. Віталію, вітаю вас. Що у вас відбувається? Будь ласка, розкажіть нам. Слава Україні, вітаю. Ярослава. Ситуація, скажімо так, дуже напружена, дуже гаряча і в місті, і по позиціям навколо міста, але, скажімо так, контрольовано. Вчора, звісно, був такий дуже тяжкий день. Зранку, вчора 4.16 почався масований обстріл по всьому місту, буквально і стара частина міста, і центральна частина міста. Потім зрозуміло, для чого це було. Це була підготовка до штурмових дій. Десь біля 5.15 вчора почали вони в Лобову намагатися штурмувати Авдіївку з використанням 7 одиниць броньованої техніки, 5 танків, 2 БМП, близько 60 людей піхоти. Ну і, скажу так, майже до вечора тривали бої по цьому напрямку. Два танки згоріло, ще два підбито. Один, на жаль, відійшов, два БМП також відійшло. Ну і близько 40 орків було знищено в цьому бою. Сьогодні зранку також був масований артобстріл біля 6.25, і тому думали, що знову почнуться штурмові дії. Але ж того не відбулося, зато вони почали крити місто з усього, що в них є наявності, і ствольна артилерія, і танкові обстріли, і системи РСЗВ неодноразово вже по місту били. Ніч в цілому пройшла більш-менш спокійно, були такі хаотичні поодинокі обстріли як по старої частині міста, так і по центральній. Ну, скажімо так, більш-менш спокійно. Ввечері один поранений у нас був чоловік. І сьогодні зранку в старій частині міста чоловік 77-го року народження наступив на протипіхотну міну «Ліпісток», так званий, також отримав поранення. Евакуїрували в більш безпечну громаду для отримання йому більш кваліфікованої медичної допомоги. За добу більше 25 масованих обстрілів відбулось по місту, по позиціям трохи більше 200, 6 авіаракетних ударів відбулось по місту. Сьогодні поки що не було, не дивимося на погоду, трохи розвиднюється, скоріш за все, будемо чекати, бо дійсно жодного дня не проходить без, на жаль, роботи авіації по нашому місту. Віталію, скільки зараз мирних мешканців залишається в місті, місцевих жителів, і чи відомо, чому вони досі не евакуюються? Сьогодні, вчора виїхало 5 людей в нас. Завжди так стається після якихось там серйозних авіаракетних влучань, коли гинуть люди. От і пару днів тому у нас черговий авіаракетний удар, дві людини залишилось під завалами. Сьогодні ходили, дивились, все-таки варіант може якось розібрати, але, на жаль, не виходить у нас. І от саме після таких трагічних випадків трохи люди починають їхати. От вчора 5 поїхало, навчора записалось 30 людей на найближчі 2-3 дні на евакуацію. Це вже, знаєте, як уже, ну, як денність така. Трохи тише стало, тихіше стало, і люди відмовляються. От було записано на 2-3 дні 30 людей, сьогодні виїхало тільки 3, а було записано 9. Ну, от, на жаль, так. Всього залишається в місті з сьогоднішньою евакуацією 1742 особи, на жаль, серед них одна дитина ще, яку ми не можемо знайти. А не їдуть, ну, сьогодні по місту ходили, спілкувалися з людьми. Ви знаєте, ну, от все менше і менше люди кажуть, що нема куди їхати або нема за що. Раніше це було здебільшого такі відповіді. Зараз здебільшого вони кажуть, що ми думаємо, але ж, ну, от, знаєте, от сьогодні, от, наприклад, виїхали три людини з сусіднього будинку з тим, який от позавчора прилетіло. Люди думають, шукають варіанти, як їм поїхати, знайти собі місце для проживання, щоб воно, ну, відверто кажучи, щоб воно було якомога
дешевше, бо у людей нема роботи, пенсії невеликі. Віталій, я пропоную зараз складно. Закликаю насправді всіх, хто нас дивиться, волонтерів, хто може допомогти людям, які хотіли би виїхати з Авдіївки і з інших таких же прифронтових і міст, які постійно обстрілюються російськими військами. Допоможіть цим людям, знайдіть їм приміщення, де вони могли би пережити цю війну. Дуже дякуємо вам. Це був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.